голос, добрый. Руку отвечай, пожалуйста. Что за крики? Это честно! Это честно! Руки в стороны! Пошли. Контролируешь? Проверяй! 30 липня в місті Коростень посеред білого дня між двома людьми виникла суперечка, яка переросла в стрілянину. Наслідком стрілянини між двома бувшими засудженими один чоловік отримав вогнепальне поранення стегно. Зараз він знаходиться в Коростені на лікуванні. Відразу оперативниками було встановлено причетного до скоєння цього злочину також бувшого засудженого, який на автомобілі потерпілого виїхав за межі міста Коростень та області. Відповідно, по його маршруту руху висунулись наші оперативники карного розшуку, шукали, в яку сторону він поїхав. Попередньо він катався по Київській області, потім був в Києві, потім машина намагалась виїхати в напрямку Одеси, але розгорнулась і повернулась з міста Київ. Оперативно-технічними засобами було вираховано приблизне місце за його знаходження. Був викликаний наш житомирський спецпідрозділ КОР. І вчора була проведена блискуча операція щодо затримання його в місті тимчасового мешкання в місті Києві. Під час огляду було вилучено пістолет, з якого було проведено декілька пострілів в місті Коростені. Але автомат також, що пістолет і автомат були зареєстровані на нього, автомат ще поки що не знайдено. Враховуючи те, що обидва і постраждали, і сам нападник, вони раніше мали проблеми з законом, вони не йдуть на контакт зі слідством, мовчать, зараз проводяться з ними слідчі дії щодо знаходження ще автомата зареєстровано на цього нападника. Нападник затриманий по 208 статті, сьогодні йому буде оголошена підозра. Причина конфлікту була на побутовому ґрунті. Попередньо за боргів. Ніхто не дає показів. Покарання він не уникне, тому що це було, по-перше, суспільно небезпечний злочин. В людному місці випадковим пострілом могла постраждати звичайна людина, яка знаходилась поруч. По-друге, ми вже маємо факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, і тому, незалежно від того, буде заява чи ні, винний не у мене покарання.